Високошвидкісні потяги у Німеччині, Франції, Італії, Іспанії, Японії, Південній Кореї долають за годину 300-360 кілометрів. Найшвидший поїзд у світі китайський. Чангаймеглафтрейн. Це єдиний у світі комерційний поїзд на електромагнітній подушці. Він з'єднує місто Шанхай з міжнародним аеропортом. Поїзд з 574 пасажирами долає 30 км за 7 хвилин і 20 секунд, розганяючись до швидкості 431 км за годину.